Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Екс-чемп Тоні Беллі розкритикував Володимира Кличко. Пряма мова. Володимира впродовж його епохи годували з ложечки. Він бився з дрібною пиздотою, які не мали такої ж дурі, як у нього. Коли Кличко зіткнувся з Ф'юрі, який був таким же великим, то просто не зміг впоратись з цим. 7 травня український напівважковаговик Олександр Гвоздик переміг технічним нокаутом латвійця Річарда Болотнікса. Ось як прокоментував свій пройоб Річард. «Я лідирував за очками, але один невдалий удар може відправити всю вашу важку роботу в унітаз. Дякую ще раз за вашу підтримку». Після перемоги над Річардом Болотніксом Олександр Гвоздик поділився своїми боксерськими планами. Пряма мова. Якщо я хочу бути чемпіоном світу, то маю провести реванш з Бетербієвим або побитися з Біволом. Я хочу реванш з Бетербієвим. Я думаю, що зробив багато помилок під час підготовки до нашого першого бою. Вважаю, що можу виступити краще. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.